На вулицях те, що я створюю, це дебільше я б назвав би навіть, можливо, не іконописом, а світські роботи на релігійну тематику або на християнську тематику. Тому що іконописом, все-таки, якщо іконопис, він має відповідати місцю свого функціонального призначення. Тому що все-таки, якби ікона, вона має мати своє місце, або це має бути, якщо це покутня ікона, це має бути вдома ікона, якщо це ікона, як, там, як ти подорожуєш, має бути при тобі, тобто має, це є інший тип. Коло – це якби така чиста форма для мене, яка ідеальна, там, де немає ні кутів, нічого. Тобто вона завжди, і вона замкнута, чиста замкнута постійна форма, яка циркулює. І це і фігура, яка є символом життя. Журналіста, я не знаю, хто там їх закинув, але якби я сидів просто там. Так руки перехрестили. Ні, бо він ще так дивиться, ну, і воно якби створюється контакт. І це така якби праця над собою. Тому якби навіть проєкт називається «Повний цикл праці або календар». Тобто повний цикл праці над сопаті, і ти все рівно розумієш, що ти не маєш права там випити там, або задвіжувати довго, тому що тобі ще треба малювати. Бо здивуєш. Ага. Тому якби, ну, є такі, це називається така форма цілі для мене, якби навіть коли військо з величезною кількістю яхт, якби воно невеличке, але воно не суперпотужний зв'язок з Wi-Fi. І цей. З мухом досить цікаво працювати, але одночасно дуже важко, тому що це якби ти просто якби продряпуєш, тобто робиш якби, по суті графіті, якби шкрябуєш. І воно досить важко, тому що це якби ти перший раз це робиш і робиш якби це без досвіду. Тобто не маєш ніякого досвіду. Тому що фарба, якщо ти береш фарбу, ти маєш певний досвід, багаж за плечима, і ти знаєш, як можна у нас поводить фарба. Ми в художній школі разом вчилися. Моя дівчина разом з ним в одному не має бути там законсервованим. Роботи Сергія Радкевича є дуже цікавим феноменом в українському мистецтві, сучасному мистецтві. Він малює настінні розписи з релігійним підтекстом. Це такі мурали, які мають християнське підґрунтя. Він дуже цікавий тим, що він, малюючи сучасне мистецтво, використовує канони, які мають тисячолітню історію. І робить це дуже органічно. Якщо говорити так традиційно, то сам художник повинен бути налаштований монотонно. Він, який керує пензлем, то він повинен бути якби пензлем в руках Божий, який малює цю ікону, щоб інші люди, молячися, дивлячися на неї, вони могли так само перейматися тими Божими якимись правдами і тим релігійними якими відчуттями вони ті ікони повинні викликати.